Вітаю. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Україна дає відсіч російським окупантам вже другий тиждень. Наші захисники зупинили ворога на більшості напрямків. На деяких з них Збройні сили здійснили контрнаступ. Головне зараз встояти. Усі стомлені та виснажені. Нам знадобиться багато сил та витримки. Та ми захистимо нашу країну. На інформаційному фронті відкритий. Тільки перевірена та достовірна інформація. Тільки правда про війну Росії в Україні. Далі про події в Україні, області та Дніпрі. Ніч пройшла тривожно. Була загроза ракетного удару по Дніпропетровщині. Але зараз ситуація в області спокійна, повідомляють в регіональному штабі оборони і вкотре наголошують. Почувши сирени, одразу в укриття. Водночас окупантів на території області немає. Продовольчі магазини, аптеки та заправки працюють. По всій області без перебоїв світло, газ та вода. Усе стабільно і в Дніпрі, заявив на брифінгу міський голова Борис Філатов. Щодо відключення води на Лівобережжі, там проводять аварійний ремонт застарілих комунікацій. І ситуацію в Україні це ніяк не пов'язано. З приводу метро, зараз фахівці консервують будівництво підземки. В місті ситуація повністю контролюємо. Враг не зайшов на територію області. Вооружені сили України в місті з тероборони укріпляють границі області. Тому прошу всіх соблюдати спокійствие. Всього вистачає продуктів, медикаментів. Общественный транспорт тоже ходит, как ему положено, в режиме военного времени. Все у нас нормально. 24/7 боронять міста і села регіону, військові та правоохоронці. Зокрема, у поліції дякують громадянам, які дотримуються правил комендантської години і вчасно повідомляють про підозрілих людей. За попередню добу в області виявили 14 підозрілих осіб, які можуть бути причетні до диверсій. Їх затримали та доставили до відділень поліції або Служби безпеки України. У телефонах деяких знайшли фото будівель державних структур, укріплень, блокпостів, бомбосховищ та інших важливих об'єктів. А ще рублі і телефони із вихідними дзвінками на номери держави-агресорки. Фактично кожного дня у нас є затримані від 2 до 5 чоловік, які по незрозумілим причинам потрапили із незрозумілими задачами, знаходяться. Вже Службу безпеки передаємо, вони вже з ними працюють. На Дніпропетровщині досі охочі записатись до лав тероборони шикуються в чергу. Приходять хлопці від 16 років і чоловіки до 75. Проте беруть не всіх. Відмовляють неповнолітнім та людям із судимостями. Всі підрозділи вже укомплектовані. Також чимало резервістів. Тероборонці нічим не відрізняються від військових Збройних сил України. Мають таку ж піксельну форму та платню від 10 тисяч гривень, повідомили в регіональному управлінні сил тероборони «Схід». Всіх за місцем проживання до військомату, а там уже їм підскажуть, де зараз необхідно, в якому із підрозділів тероборони міста необхідні люди. Основні обов'язки, звісно, це охорона, оборона важливих державних об'єктів, критичної інфраструктури, і взаємодії з Національною гвардією, з Національною поліцією, Службою безпеки України, це чергування на блокпостах і різні інші заходи щодо виявлення диверсійно-розвідувальних груп і таке інше. 83 автобусні маршрути та весь електротранспорт. У Дніпрі перебоїв з перевезенням пасажирів немає, зазначають у міському департаменті транспорту. Відтак, на автобусних маршрутах курсують до 400 автівок. Щоправда, збільшився їхній інтервал – від 15 до 30 хвилин, у залежності від напрямку. Стабільно працює метро. У департаменті транспорту пояснюють, деякі автобуси курсують зі змінами, а частину автобусів скасували, адже на них практично нульовий потік пасажирів. Дніпряни також мають зважати, що весь транспорт курсує орієнтовно до 19-ї. Аби до початку комендантської години повернутися додому могли не тільки пасажири, а й водії. Маршруты 60 и 109 движутся через улицу Паникахи до тупика нажив массив Тополь-3. Маршрут 90 движется от вокзала через набережную Заводскую, улица Андрейченко на поселок Тарамска. Временно не действуют автобусные маршруты 5, 6, 54, 58, 83, 87А. 87Б, 134, 137. Україна пережила ніч, яка могла зупинити історію України та Європи. Російські війська атакували Запорізьку атомну станцію, яка за потужністю дорівнює 4 чорнобильським. Про це повідомив у зверненні президент Володимир Зеленський.
Окупанти влучили в навчально-тренувальну лабораторію, рятувальники займання загасили вранці. Постійний моніторинг обстановки в зоні спостереження Запорізької АЕС здійснює Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології у режимі реального часу. У Дніпрі та області надходження радіоактивних речовин не перевищує допустимих значень. Головне управління ДСНС в області здійснюватиме щоденне інформування про стан радіаційної обстановки та повідомлятиме про його зміни. На даний час стан радіаційного фону на території Дніпропетровської області, в тому числі на території зони спостереження від Запорізької АЕС, складає нормований показник. В даний час він становить 13 мікрорентген на годину, що становить 113 нанозівертів на годину. При допустимому значенні рівня радіаційного фону, згідно норм радіаційної безпеки України, це становить нормальний, безпечний рівень для населення, що мешкає на території Дніпропетровської області. І ми проводимо щоденні вимірювання гамафону на всіх метеостанціях нашої області кожні 3 години, і кожного ранку я маю інформацію про рівень гамафону. Ми її доводимо до всіх зацікавлених споживачів. На сьогоднішній день, пан Михайло правий, від 0,12 до 0,16 мікрорентген на годину, тобто в межах фону, в межах норми. Вимірюють радіаційні фони самі дніпряни. Підтверджують, він у нормі. Вже цього місяця українська енергосистема має на меті приєднатися до електричної системи Європейського Союзу. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. З першого дня війни і до сьогодні енергосистема України працює в ізольованому режимі. Немає жодних причин для обмеження енергоспоживання. Швидко відновлюються пошкоджені об'єкти. Також міністр додав, після підступного російського вторгнення Україна вже ніколи не приєднається до енергосистем Росії та Білорусі. Європа сьогодні вже бачить те, що існує, окрім війни, і енергетична війна з Російською Федерацією. І саме тому Європейський Союз ухвалив рішення про те, щоб приєднати Україну якомога швидше до енергосистеми Європейського Союзу. Ми зараз працюємо над технічною стороною цього процесу, і найближчим часом це питання буде вирішено. Не вірте фейкам. У військовому шпиталі Дніпра спростували інформацію, що шириться у соцмережах, про проблеми із забезпеченням поранених. Українські захисники і медики мають все, кажуть представники закладу. Ліки, продукти, харчування, одяг та препарати крові. Все отримують централізовано. Якщо ж виникають якісь ситуаційні питання, інформацію про потреби розміщують на офіційній сторінці закладу у Фейсбук. Всі ці речі організував таким чином, що зараз ми намагаємося співпрацювати більше з підприємствами, потужними бізнесменами, організаціями, які допомагають нам ну, в великих обсягах. Це для нас проще роботу, тому що нам не потрібно займатися сортуванням речей, пакетів, якихось якусь допомоги. Вони завозять конкретно для спеціально відведені місця, де воно не потребує сортування, лише розвантажується і потім за потреби передається в лікувальні відділення, де прибувають пацієнти. Військово-медичний клінічний центр східного регіону фізично забезпечений необхідним як медичним, так і парамедичним майном, яке потрібно для надання першої медичної допомоги, стабілізації поранених та хворих, які прибувають до нашого закладу. У той час, коли дніпряни спустошують полиці магазинів, скупитися можна на місцевому ринку. Ми завітали на один із дніпровських базарів. Тут дійсно харчів досталь і ціни помірні. Крупи, овочі, м'ясо. На центральному ринку у Дніпрі харчі є. Дефіциту немає, зазначають продавці. Беруть хорошо м'ясо, сало. Це ми стараємося тримати на тому рівні, щоб було. По крайній мірі ми. А що чаще всього беруть? Сало. Та все ж ціни можуть коливатися. Різниця, зазначає пані Юлія, невелика. Трудніше м'ясо привезти, подорожав бензин, соляра. Тому чуть-чуть гривень на 10, на 20 ціна виросла. Тільки в зв'язку з цим. Активно беруть покупці овочі та зелень, зазначають на ринку. Ми зараз оціняємо ціни, тому що зараз всі ж виїжджають, а людей як-то мало. Допустимо, кілограм укроп стоїла там 150, а зараз ми їх оцінили на 100 гривень кілограм. Ціни на популярні овочі та фрукти залишилися незмінними, зазначають продавці. Яблуки 20-25. Лук, картошка? 120. А морковь? Теж. Ціни ви не піднімали?
Цена зависит от закупки. Закупка поднимается, и тут чуть-чуть поднимается. А так стараемся не поднимать, конечно. Продавець Роман каже, з початком війни люди активно купують крупи, які дешевші – пшеничну, ячмінну, кукурудзяну, вівсянку. Ціни на яйця стартують від 3 гривень за штуку, а соняшникова олія – від 60 гривень за літр. З поставками, зазначає продавець, проблем жодних, та й обмежень за кількістю в одні руки також. Гречки нету зараз, ріс стоїть 28 гривень, пшеничка там стоїть 20 гривень. Ячка 20 гривень, ну такі ціни. Консерва кілька 15 гривень, сардина 30 гривень, шпроти 40 гривень, ось такі беруть по чуть-чуть. Дніпрянин Олег зазвичай скупляється на ринку. Каже, радує, що ціни майже не змінилися. Я не замічав, що чого-то немає, все нормально. Все поки покупаємо. От я за їх кошки м'ясо купив, зараз домой. Таке настроєння, як усі. Тривожне таке. Нормально, все нормально. Паніки ні в кого немає, все нормально. Через війну в Україні та комендантську годину у Дніпрі змінився графік роботи центрального ринку. Бажаючих поповнити свої запаси чекають із 6 до 16. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Народжені під час війни. На Дніпропетровщині за останні 9 днів народилися 344 малюки. Більше хлопчиків – 174, дівчаток – 170. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Лише за останню добу до нашого регіону лелека приніс понад півсотні малюків. Усі новонароджені з'явилися на світ у медичних закладах, ніхто не народжував у дорозі чи сховищах. Лікарі зауважують, забезпечені всім необхідним для пологів і закликають майбутніх матусь не нехтувати здоров'ям своїм та малюка. В обласному департаменті підкреслюють, готові приймати і тих, хто тимчасово приїхав на Дніпропетровщину. Я хочу запевнити всіх, хто очікує на пологи, що всі наші заклади зараз обладнали свої підвальні приміщення під потреби пологового будинку. І на час тривоги туди повністю спускають весь персонал та всіх своїх вагітних, породіль та дітей. Тобто місця всім хватає і все приготовано до будь-яких умов, в яких можуть статися пологи. Від теплого одягу до солодощів. У Дніпрі мистецький заклад перетворився на пункт збору допомоги українській армії. Хто що принесе – раді всьому. Наші журналісти дізналися, якої допомоги бракує, а які речі нести не слід. Дев'ятий день війни і дев'ятий день поспіль, не покладаючи рук, працюють волонтери. У них передова на фронті іншому – гуманітарному. От представте, якщо б ви пішли в окоп сидеть сутками, на улице в холоде, поэтому нужно только те вещи, в которых бы вы сами туда вышли. Обувь, носки, трусы, флисовые жилетки, флисовые кофты, термобелье, шапки, перчатки. Пожалуйста, очень нужны сигареты. Это горловое. Если есть возможность, давайте бросайте курить, несите это нам. До волонтерського штабу несуть харчі, консервацію, солодощі, крупи. Найголовніше, щоб продукти могли зберігатися тривалий час, наголошують волонтери. Не хватает воды, консервов, быстрого приготовления продуктов, носки, трусы, ну, в общем, нижнее белье, майки. Абсолютно все. Все, что население могло бы дать, поддержать. Нет неважных мест сейчас. Каждый на своем месте должен делать то, что может сделать. Потрібні цупкі тканини. З них шиють балаклави, подушки, простирадла на матрасники, аби нашим захисникам було тепло. Убедительна просьба всіх, хто володіє великими обрізками тканей, темних розцветок, хаки, чорні, воєнні якісь. Пожалуйста, помогите, принесите, дайте девочкам возможность помогать нашей ЗСУ. Пані Тетяна – лікарка за фахом. Жінка каже, долучилася допомагати волонтерам, бо впевнена, об'єднується Україна, ще сильнішими стають наші захисники. Я лікар, долучилась до волонтерського руху, тому що дуже люблю свою Україну, свій народ. І хочу, щоб приблизилась перемога і наші бійці залишились живі. Україно, ти єдина. Українці, ми сильні. Слава Збройним силам. Слава Україні. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Наразі у Дніпрі майже 60 волонтерських пунктів. Там, кажуть, найчастіше є потреба у продуктах з довготривалим терміном.
Це консерви, енергетичні батончики, печиво, горіхи, цукор, чай, кава. Серед засобів гігієни – рідке мило, зубна паста, вологі серветки, туалетний папір. Також у двох дніпровських пунктах збирають одяг для переселенців, памперси та дитячі молочні суміші. Від початку війни дніпровські волонтери вже встигли вибудувати логістику – що, куди і чим вести. Якщо ви хочете допомогти, вся інформація на сторінці координаційного штабу волонтерів Дніпра у Фейсбук. Інформацію там оновлюють щогодини, проте перш ніж вести допомогу, зв'яжіться з волонтерами. Всі волонтери, які хочуть допомогти на опорних пунктах, я дуже вас прошу просто знайти ці опорні пункти в соцмережі і просто прийти і запитати координатора на містах, чи потрібна їм допомога. Тому що ми зараз формуємо резерв волонтерів. Наші Збройні Сили вже 8-й рік у війні, і вони знають, що вони роблять. Наша з вами задача – тільки їм допомогти словами, ділами, для того, щоб сила духа не падала, і ми переможемо. Харе Крішна готують для нужденних і кришнагіди. У Дніпрі вони розгорнули волонтерський центр, де щодня готують більш ніж 1000 порцій. Потім гаряче прямують до біженців, правоохоронців, захисників, у лікарні та шпиталі. Уся їжа вегетаріанська та не менш поживна, ніж класичні українські страви, кажуть кухарі. Скуштувала страви ведичної кухні і знімальна група відкритого. Сьогодні в меню індійський суп та гречена каша з овочами. Зазвичай готують гаряче – суп або вегетаріанський борщ. На друге – каша із хлібом, який, до речі, випікають самі. Зараз готується два блюда по 300 кілограм, по 300 літрів. Це гречнева каша з овочами, з паніром, з сиром. І готується дал, це гороховий суп. Він дуже калорійний, дуже питательний. І його достатньо багато, це приблизно на 750, на 800 порцій, на 800 чоловік. Але для цього потрібно продуктів аж на 280 кілограмів. 300 літрів супу жидкого, це називається дал. Індійський, це гороховий суп зі спеціями і з овочами. Вот. На його приготовлення ушло 30 кілограм гороха, 40 кілограм морковки, 50 кілограм капусти, сливочне масло, спеції. Тобто, друге блюдо сьогодні у нас, ми йдемо по меню, тобто у нас кожен день різне меню. Второе блюдо – это гречка с овощами вот, в большом количестве. На это ушло 60 кг сухой гречки, также 40 кг морковки, 50 кг картофеля, масло, специи. Аби встигнути все у строк, наразі в центрі працюють до 30 волонтерів. Серед них і Ганна. Жінка ділиться, приходить і допомогти, і заспокоїтися. Це дуже відвикає від себе, від своїх мислей, успокоює. Я б дуже сказала, розслабляє психічно. Вот, і взагалі как бы прогоняє страх і менше зациклюєшся на себе. Хоча сам центр і кришнаїцький, але під час війни об'єдналися люди різних конфесій, каже духовний керівник громади Юрій Пожаров. Одночасно з волонтерською діяльністю моляться й за мир в Україні. Помимо того, що ми тут зараз готуємо для всіх нуждаючихся нашого міста, тут ми бачимо і слышим, що відбувається воспівання святих імен Бога. Це дуже древні молитви, які способствують тому, щоб мир як можна швидше настав. І помимо цього, це також вдохновляє всіх тих волонтерів. Штаб працює більше ніж 20 років, допомагає нужденним та до карантину співпрацював із Червоним Хрестом. Зазвичай у день готували зо 20 порцій, але з початком російської навали попит на їжу значно збільшився. В четвер, в перший день війни, у нас була стандартна запланована роздача, 18 порцій ми повезли в територіально-районний центр. В п'ятницю ми вже зробили 400 порцій. И эти порции разъехались по горячим местам, где был высокий спрос на еду. Это были защитники, это были волонтеры. Вот. И дальше с каждым днем мы увеличивали масштабы где-то на 50-100 порций. И за 7 дней мы с 18 порций вышли на 1000 порций. 35 порцій ми сьогодні роздаємо. Допомогти своїми силами може кожен охочий. Зробити це просто. Необхідні просто продукти. Це злаки, це овочі, це фрукти, масло. От в цьому є остра необхідність. Також це дрова, топливо, звісно. Вот. Ну і також ми непосередньо
нуждаємося в людях, які можуть це все начистити, нарізати. Необхідну інформацію про те, як долучитися до штабу, можна знайти на сторінці в інстаграмі Food Life Дніпро. Анастасія Вільхова, Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Залізна завіса. Тиждень війни для країни-агресорки обернувся не лише тисячами мертвих росіян, а й потужними санкціями. Вони торкнулися майже всіх сфер життя. Зокрема, обмежили роботу десятки компаній послуг та товарів. Серед них Apple Store, Lego та Nike. Найпотужніші кіновиробники відмовилися продовжувати співпрацю з росіянами. Такі сервіси, як Steam, PlayStation та Nintendo, теж обмежили роботу на території Росії. Усі передові автомобільні компанії та авіаперевізники закривають заводи та припиняють діяльність. Майже всі платіжні системи розірвали стосунки з країною-агресором. Та залізну завісу ставить не тільки Захід, а й сама Росія. Вже сьогодні зранку жителі країни-окупанта не змогли відкрити низку сайтів, серед них BBC та Радіо Свобода. Інформація наостанок. Укрзалізниця продовжує евакуювати українців за кордон. Призначена низка додаткових поїздів на захід країни – з Харкова, Кривого Рогу, Дніпра та Запоріжжя. Зокрема, о 12-й потяг Дніпро-Львів, о 16-й та 22-й поїзд Кривий Ріг – Львів. Посадка безкоштовна, пріоритет – дітям, жінкам та літнім людям. Актуальний графік рейсів на наступний день публікується щодня приблизно о 21-й. Україна стоїть і вистоїть. Колись кожен день цієї війни, яку розв'язала Росія, опишуть у підручниках. Та це буде завтра. А сьогодні наше завдання – боротися. Ми обов'язково переможемо. Світло завжди перемагає темряву. Слава Україні! Слава героям! Слава українському народові!